Вітаю вас. Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Про головні події в житті українського військового флоту дивіться далі. Минулого тижня на київському суднобудівному заводі «Кузня-на-Рибальському» урочисто спустили на воду перший український десантно-штурмовий катер проєкту 58503 «Кентавр». Другу таку бойову одиницю спустили на воду вже цього тижня. На замовлення Міністерства оборони України їх збудували для військово-морських сил. Протягом найближчих кількох тижнів обидві одиниці перебазують до Одеси. І знову приємні новини для військово-морських сил. І знову радість та надія на очах корабелів. Український військовий флот продовжує нарощувати м'язи, поповнюючи свій арсенал новітнім озброєнням та військовою технікою. Днями на воду було спущено ще один десантно-штурмовий катер проєкту «Кентавр», який у повній мірі відповідає потребам сьогодення. За своїми тактико-технічними характеристиками він має низку відмінностей від закордонних аналогів, що робить його більш потужнішим. Катер досить універсальний. Основне його завдання – це висадка до взводу морської піхоти з повним озброєнням на необладнане узбережжя. Він здійснює переходи зі скоростю 40 вузлів, має на озброєнні і систему керованих ракет, він має броню, досить відносно мореходний і спроможний виконувати завдання при хвилюванні моря 3 бала. Крім того, цей катер може застосовуватися для несення патрульної служби, може здійснювати інші заходи щодо охорони портів, наприклад. Тобто його спектр застосування досить широкий, але основне – це висадка десанта. Разом із серіями малих артилерійських броньованих та десантно-штурмових катерів планується будівництво інших типів нових бойових одиниць для українського військового флоту, зокрема ракетних катерів. Вже за місяць головний з нової серії десантно-штурмових катерів проєкту 58503 «Кентавр» перебуватиме в Одесі, де на нього чекають державні випробування. І до подій на Сході. 20 вересня в напрямку Широкине російсько-окупаційні війська застосували заборонену Мінськими угодами артилерію калібру 122 мм. Групою офіцерів української сторони СЦКК, що прибула на місце обстрілу, було з'ясовано, що вогонь вівся з боку окупованого бойовиками населеного пункту Саханка і тривав близько 20 хвилин. При цьому застосовувалась як стрілецька зброя, так і заборонена Мінськом артилерія. Зареєстровано місця влучань артилерійських снарядів калібру 122 мм по вулиці Радянській на західній околиці Широкіного. Руйнувань та постраждалих серед мирного населення не зареєстровано. Відстань від місця обстрілу до найближчих позицій Збройних сил України становить близько 1 кілометр, що свідчить про навмисне ведення вогню бойовиками збройних формувань Російської Федерації у бік цивільного населення. Час від часу кожен з нас хворіє, і ми за допомогою звертаємося до лікарів. Зрозуміло, що в зоні проведення операції об'єднаних сил у бійців не завжди є можливість залишити позиції, щоб зайнятися своїм здоров'ям. А коли мова йде про зубний біль, то навіть бажання йти до стоматолога не усіх є, а звертаються за допомогою вже тоді, коли терпіти не можуть. Про якісну стоматологічну допомогу з використанням найсучасніших технологій та матеріалів, яку мають змогу отримати всі бажаючі військовослужбовці, котрі виконують бойові завдання у складі об'єднаних сил, далі у сюжеті. Стоматологи на фронті не менш важливі, аніж хірурги та санінструктори. Адже коли боєць потерпає від зубного болю, він не може виконувати бойові завдання. Тож допомогу пацієнтам надають по-військовому швидко, проте професійно і якісно. Пересувні та стаціонарні стоматологічні кабінети вкрай необхідні на передовій. 61-й мобільний військовий госпіталь існує вже багато років. Влітку 2014 року з початком активних військових дій переїхав з Одеси в район збройного конфлікту на Сході. До недавнього часу він розташовувався в селищі Володарське, а з травня 2016 року отримав постійну прописку в 5-й міській лікарні Маріуполя. Госпіталь розрахований на 100 чоловік. На його базі працює і стоматологічний кабінет. В основному звертаються з острою зубною болью і приїжджають. І ребята жалуються на те, що
не могут спать ночами, холодная реакция на температурные раздражители. Ставим диагноз и оказываем лечебные мероприятия, спасаем ребятам зуб. Стоматологи на фронті не лише лікують, а й намагаються попередити захворювання ротової порожнини за допомогою спеціальних засобів. За словами лікарів, причиною зубного болю можуть стати безліч факторів. Много етіологічних факторів – це і вода, і зміна температури, клімату, ну і в кінці кінців умови, в яких вони знаходяться на передовій, вони доволі таки не домашні. Це все стимулює обострення зубної болі. Цьому стоматологічному кабінету передував пересувний, який був відкритий завдяки допомозі волонтерів із Запоріжжя з Тризуб Дентал. Тепер вони працюють одночасно. Надання першої стоматологічної допомоги, тобто гострий зубний біль, лікування зубів, карісу та його ускладнень, пульпіту та періодонтиту, видалення зубів, розкриття абсесів та направлення на подальші етапи евакуації. Бійці, які поранені в щелепно-лицеву область, ми надаємо першу допомогу і також направляємо на подальші етапи евакуації, бо в нас немає, на жаль, можливості тут лікувати на стаціонарному, стаціонарне лікування проводити, бо у нас ще навіть не відділення, а тільки кабінет, стоматологічний кабінет та пересувний стоматологічний кабінет. Загалом в районі проведення операції об'єднаних сил зараз надають таку вкрай необхідну допомогу лікарі-стоматологи у 7 пересувних стоматологічних кабінетах. І до офіційних повідомлень. 18 вересня Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до статті 12 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, яким визначила порядок надання житла чи компенсації за нього військовим, які проходили службу у Криму, місті Севастополь, на Донбасі, що визнані тимчасово окупованими та продовжують службу у військових формуваннях України. Згідно із законом, військовослужбовці, які проходили військову службу на територіях, що визнані тимчасово окупованими, та які продовжують службу у військових формуваннях України, а також члени їхніх сімей, що проживають разом із ними та отримали статус внутрішньопереміщених осіб, відповідно до вимог цієї статті, були забезпечені службовими жилими приміщеннями або їм було надано жилі приміщення для постійного проживання на таких територіях, або які мають у право власності на них набути відповідно до законів України, та які прибули на іншу територію України, забезпечуються жилими приміщеннями або за їх бажанням грошовою компенсацією за належне їм для отримання жиле приміщення, відмовляючись при цьому від попереднього житла за письмовою згодою зазначених осіб та повнолітніх членів їхніх сімей, посвідчено нотаріально. Згідно із законом, особи, які на дату початку тимчасової окупації згаданих територій, визначено законодавством, перебували на обліку осіб, які потребують поліпшення житлових умов, забезпечуються жилими приміщеннями з урахуванням попереднього часу перебування на квартирному обліку. Право власності на жиле приміщення, що розташоване на тимчасово окупованих територіях і яке перебуває у приватній власності згаданих категорій осіб, набуває орган, який поліпшує житлові умови таких категорій осіб на іншій території України. Порядок реалізації вимог закону визначається Кабінетом міністрів України. Закон набирає чинності з 1 січня 2019 року. В українському війську постійно розширюються програми підготовки за стандартами НАТО. Так, протягом 2 минулих тижнів інструктори з Великої Британії на базі 198-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України проводили заняття з українськими військовими моряками за програмою навчально-тренувальної місії «Орбітал». Основна мета цих курсів – добре підготувати українських військових до ведення бойових дій у місті та привести наші підрозділи у відповідність згідно стандартів країн-членів НАТО. Велика Британія продовжує демонструвати єдність з Україною під час боротьби з російською агресією та надавати підтримку у підготовці наших збройних сил.
Ми надаємо підтримку Україні також в рамках навчально-тренувальної місії Orbital. Ця навчально-тренувальна місія відбувається в різних напрямках, в тому числі в рамках військової підготовки, що допомагає українським військовим у збереженні життів. Такі заняття мають оборонний характер і проводяться далеко від лінії зіткнення. Ми постійно переглядаємо та адаптуємо нашу програму підготовки українських військових відповідно до зміни ситуації та наших власних здатностей та можливостей. У 2018 році більшість навчальних курсів, які проводилися британською армією, проводилися у форматі бригадних навчань. Ми розширили програму підготовки для включень занять з протидії снайперській загрозі та мінометним ударам. Велика Британія буде підтримувати Україну в її боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність. Ми підтримуємо знаходження дипломатичного, а не силового рішення цього конфлікту у довгостроковій перспективі. Навчально-тренувальні місії британських інструкторів проводяться за різними напрямками. Це тактична медицина, логістика та протидія вибуховим пристроям. Традиційно наприкінці навчання та відпрацювання практичних дій на полігоні військовослужбовці Військово-морських сил України отримали сертифікати натівського зразка про засвоєння навчального курсу. Привітав військовослужбовців із закінченням навчально-тренувальної місії і заступник командувача з бойової підготовки контр-адмірал Олексій Неїжпапа. Вони вносять свою лепту в нашу перемогу, я цього впевнений. Ці знання, які вам були надані на цей курс, вам знадобляться, тому що в недалекому майбутньому вас чекає бойова підготовка на полігонах, треба готувати нових бійців, треба готувати їх для перемоги. Саме головне завдання – вижити і доперемогти. І ви цьому повинні навчити. В ближайшому майбутньому бригада морської піхоти виходить на відновлення боєздатності, і тому іменно ваші знання будуть дуже-дуже потрібні для наших бійців. Навчались на курсі як матроси, старшини, так і офіцери. Щоб потрапити на навчання, кандидатів оцінювали за певними критеріями. Їх оцінювали по чотирьом критеріям. Це їх інструкторські качества. Після цього відношення до самому курсу, як вони приймали матеріал. Потом лидерские качества и именно по тактике ведения боя. К нам прибыло на курс, начиная как от матроса, так и самый старший у нас старший лейтенант. Проходим курс орбитала по бою в городе. В прошлом году мы так же само проходили, я был курсантом. Этот курс очень увлекательный в данный момент, в данную ситуацию в нашей стране. Он очень важен для нас. Потому что у нас в областях очень много населенных пунктов, и у нас очень мало практики ведения боя в городе. Нам дали такую возможность проявить наши знания. С британскими представителями очень легко работать. Командир групи інструкторів Великої Британії із курсів Orbital Крістофер Джоус позитивно відмітив роботу як слухачів, так і інструкторів з української сторони. Хотів би відмітити дуже позитивну роботу українських слухачів на курсах, але також хочу відмітити, що особливістю цих курсів є те, що навчання проводяться не лише виключно британськими інструкторами, а в тісній співпраці з українськими інструкторами, які попередньо пройшли курси підготовки за відповідними напрямками. Британські інструктори виступають більше як куратори. Таким чином, вони трохи відступають назад і дають можливість більше проявити себе українським інструкторам. Я вважаю, що це є досить позитивним аспектом цих курсів. Курси в рамках навчально-тренувальної місії Orbital почались у лютому 2015 року. Наразі підготовку пройшло приблизно 12 тисяч українських військовослужбовців. Навчальна діяльність британських інструкторів продовжуватиметься у Збройних силах України і надалі. Навчаємо, щоб вижити. Такий девіз навчального полігону з боротьби за живучість, який урочисто відкрили у Миколаєві 198-му навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України. Чим унікальний тренажер та які завдання відпрацьовують – далі у сюжеті. Відтепер військові моряки мають можливість удосконалювати свої професійні навички на тренажері з боротьби за живучість.
Урочистий захід з відкриття навчального полігону пройшов за участі представників командування Військово-морських сил Збройних сил України, органів державної влади, керівництва навчального центру, волонтерів і духовенства. Ми бачимо унікальний об'єкт підготовки особового складу боротьби за живучість. Ви бачите емблему цього навчального центру. Навчаємо, щоб вижити. Це девіз цього полігону. Тому що в морі екіпаж один во главі свого командира. А навички матросів, офіцерів, старшин, що боротьби за живучість свого корабля – це найважніше на будь-якому військовому або навіть цивільному судні. Тому цей полігон – найсучасніший полігон. Перший, мабуть, після розвалу Радянського Союзу, побудований з нуля, спроєктований нашими конструкторами Миколаївщини, побудований здесь, в Миколаєві – це дуже знаметна подія, знакова. Навчальний тренажер «Боротьба за живучість» – це єдиний в Україні тренажер, який дозволяє проводити в адаптованих умовах практичне відпрацювання дій екіпажу морського судна з використанням аварійно-рятувального майна під час боротьби з місцевим загорянням та об'ємними пожежами, затопленням всередині корпусу у випадках аварійних пошкоджень зовнішньої обшивки корабля або внутрішніх корабельних трубопроводів, ліквідації пробоїн та виходу із затопленого відсіку корабля. Аварійна тривога. Приміщення компресорної станції номер 1. Пробоїна з лівого борту, нижче ватерлинії. На полігоні одночасно може навчатись до 10 військовослужбовців, тобто екіпаж катеру або особовий склад бойової частини корабля. Спостереження за діями моряків ведеться за допомогою камер спостереження, що дає можливість в подальшому аналізувати проведені дії. У військово-морському навчальному центрі програмою підготовки курсантів за корабельними спеціальностями відведено до 30% часу на вивчення предмету «Боротьба за живучість». Наявність тренажеру сприяє якісній фаховій та психологічній підготовці військових моряків, дає можливість на практиці відпрацювати отримані знання та удосконалити вже набуті навички. Важливим є те, що під час роботи над аварійними ситуаціями курсанти використовують спеціальне обладнання, суворо дотримуються заходів безпеки. До таких занять також долучається і медичний працівник. Вкрай необхідний засіб для підготовки фахівців для військово-морських сил. Нашому навчальному центру викорінилось 4 роки. 2 роки тому виникла ідея про створення цього полігону. Навіть в місті Севастополі, 191-му навчальному центру, такого полігону не було. Завдяки підтримці командування військово-морських сил були виділені певні кошти, створено технічне завдання, відпрацьований проєкт цього навчального полігону державним підприємством «Проєктний інститут». І за майже за рік ми цей полігон створили. Функції, які буде виконувати цей полігон, це в першу чергу відпрацювання навичок плавскладу, екіпажів кораблів, всіх навчаємих, які проходять навчання в нашому навчальному центрі, а плавсклад як матроси старшини, так і офіцерський склад. Це і психологічна витрималість, і навички при нештатних поведінках на воді. Ми створили 3 відсіки, відсік по боротьбі з пожежами, в тому числі імітується возгорання електричної проводки, електричного щита, електричного двигуна та моторного відсіку і боротьба штатними засобами, які є на кожному кораблі або судні. Також боротьба з водою, затоплення корабля, імітується пошкодження як трубопроводів, так і корпусу самого судна. Скажу, що перші тренування нашого особового складу показали, що практично немає навичків, була впевненість, але самі практичні дії показали, що нам багато чого потрібно навчатися. Цей полігон планується використовувати круглогодично за графіком екіпажу кораблів та всі навчаємо, які проходять навчання в нашому навчальному центрі. Проходили здесь полностью, как бывает при боевых действиях, попадание снаряда в левую сторону, например, пробоины, учились, как правильно заделывать эти пробоины, как быстро реагировать на все эти
занятия, учения, так как в жизни, ну, может все это пригодиться. Ощущения очень хорошие, сразу бодрит. Когда заходишь, сразу стрессовая ситуация, очень много пробоин, и просто начинаешь все думать, как его заделывать, искать любые моменты, потому что не все может быть на корабле, не весь инструментарий, что-то начинаешь придумывать, забивать отверстия. Пользовались чопиками, пользовались пластырями, прибивали брус. Ну, справились на ура, пробоины заделали, корабль не затонул. Лучше всегда учиться, лучше всегда тренироваться, чтобы потом в жизненных ситуациях оно все помогло, вы могли спасти себя и своих бойових товарищей. Під час ймовірного виникнення пожежі на кораблі саме від навченості, якісної підготовленості та оперативних дій військовослужбовців під час аварійної ситуації залежить не лише їх життя та здоров'я, але й доля всього екіпажу. Варто зазначити, що навчально-матеріальна база навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України постійно розвивається. Ми плануємо не зупинятися на досягнутому. На наступний рік ми плануємо створення водолазної школи Збройних сил України. І вже зараз відпрацьовуємо технічні завдання по створенню проєкту цієї водолазної школи. Урочистий ритуал посвяти у студенти та курсанти відбувся у Національному університеті Одеська морська академія. Участь у ньому взяли і вихованці Інституту військово-морських сил. Вітала першокурсників і наша знімальна група. Парадна форма, крокування в ногу і урочисте шикування на плацу перед головним корпусом. Нині все свідчить про особливе свято в Національному університеті Одеська морська академія. Церемонія посвячення в курсанти у розпалі. Державний прапор України підняти! Першокурсники, що обрали цей виш, з метою здобути одну із затребуваних нині на міжнародному ринку праці морських спеціальностей і бонусом отримати військову кафедру, аби мати навички як цивільного, так і військового спеціаліста, нині складають урочисту присягу. З ними поряд – курсанти-першокурсники Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, що склали присягу на вірність українському народові кілька тижнів тому. Нині вони обіцяють бути вірними обраній меті та приймають поздоровлення від керівництва університету. Ми посвячуємо курсанти, близько 600 курсантів академії. Зараз тут присутні представники роботодавців багатьох судноплавних і крюїнгових компаній, які допоможуть вам знайти місце для плавальної практики і подальшого працевлаштування. І я бажаю вам, щоб усі ви завершили навчання і отримали достойну роботу. На все добре вам! Загалом близько 2,5 тисяч осіб цього року стали курсантами та студентами денної і заочної форми навчання Одеської морської академії та її навчальних підрозділів, Азовського морського та Дунайського інститутів, Морехідного коледжу технічного флоту, Морехідного училища імені Маринеска, відділення військової підготовки коледжу технічного флоту та Інституту військово-морських сил. Кожен з них обрав спеціальність до душі. Подоби більш там водолазна підготовка, хтось себе любить штурманську спеціальність, да, бути керувати кораблем. Хтось і у нас виховник, хто до кого більше хест для цього, на ту спеціальність вони поступають. Ну, сьогодні подія посвячення курсантів першого курсу отримали значки Національного університету Одеська морська академія. Є традиція в академії, також Інститут військово-морських сил, запрошені курсанти першого курсу, які приймали участь в даному заході. На даний момент наша країна переживає такі часи, що їй потрібні офіцери, тим більше морські офіцери. Ми будемо все робити для того, щоб у нас було мирне небо над головою. Олександр Мартинов – один із курсантів військово-морського вишу, що у складі академії. Каже, аби стати моряком, а тим більше морським офіцером, як він мріє, потрібні роки навчання і практики.
Я прийшов сюди за вищою освітою, щоб у мене було майбутнє. І я вважаю, що тут насправді дадуть цю вищу освіту. З нас зроблять справжніх, у першу чергу, людей, офіцерів, так як ми до цього дуже довго йшли. Ми всі, як одна сім'я, ми стали товаришами, братцями по крові ще з перших днів, як тільки ми сюди прийшли, познайомилися. Ми вже розуміли, що нам потрібно бути тут увесь час разом, і ми повинні стати колективом, сім'єю, і ми стали нею. Я йшов сюди усвідомлено, я знав, куди я йду, бо ця професія мені дійсно дуже подобається. Ще 2 роки назад я задумався над цим і твердо вирішив, що буду йти саме сюди. Я дуже радий, що я сюди потрапив. Виголошення присяги курсантів та студентів на вірність своєму вибору на початку кожного навчального року для першокурсників Національного університету «Одеська морська академія» – це добра традиція. Стати високоосвіченими фахівцями, множити та розвивати традиції ОМА – такі побажання нині лунали для тих, хто за 5-6 років мріє розвивати міжнародні партнерські відносини і підносити рейтинг України як морської держави у всьому світі. Вихованці військово-морського ліцею на одному з полігонів півдня України пройшли курс загальновійськової підготовки в ході тижневого польового виходу. Як юнаки на практиці закріплювали теоретичні знання, бачили наші кореспонденти. Відповідно до планів навчально-виховної роботи і бойової підготовки у військово-морських силах Збройних сил України, ліцеїсти 2-го курсу військово-морського ліцею взяли участь у 5-денних навчально-польових зборах з виїздом на навчально-тренувальну базу в Миколаєві і на Широколанівський загальновійськовий полігон. Навчання тривали з 17 по 22 вересня. Консультації і нагляд здійснювали викладачі-інструктори. За словами керівництва спеціального навчального закладу з посиленою фізичною підготовкою, такі масштабні тренування проводяться вперше. Такий польовий вибір в нашому військово-морському ліцеї проводиться вперше. З часів передислокації нашого навчального закладу з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Бачимо плідність і позитивність навчань під час цього навчального польового збору. І вже є домовленість, що такі польові збори будуть проходити 2 рази на рік – в вересні і в березні. Тобто, щоб ліцеїсти змогли повністю закріпити теоретичні знання і зробити свій вибір щодо військових вишів. У зборах взяли участь 63 вихованці ліцею. Перший етап практики пройшов на базі Миколаївського навчального центру, де хлопці тренувались на спеціальних тренажерах, призначених для підготовки курсантів і військовослужбовців Збройних сил. Цей досвід, кажуть ліцеїсти, запам'ятається і стане у нагоді в майбутньому. У понеділок ми приїхали до навчального центру до Миколаєва. Нам дуже все сподобалось. Проходили боротьбу за живучість, були затоплення відсіків водою. У навчальному центрі ми отримали дуже великий досвід, і це нам зможе пригодитися у нашому житті. Протягом тижня вихованці ліцею проходили закріплення теоретичних знань, які вивчаються в курсі дисциплін «Захист вітчизни» та «Морська підготовка». Відпрацювання велись на полігоні боротьби за живучість на заняттях з тактики і тактичної медицини. Юнаки пройшли тренування на флотських тренажерах, зокрема на ялах, тренажері штурманської підготовки та на посту енергетики і живучості. Найбільш динамічною і плідною виявилась 2-га частина зборів, що пройшла на полігоні «Широкий лан» – навчально-польова, де ліцеїсти долали смугу перешкод, виконували стрілецькі вправи зі стрілецької зброї. У нас щойно була смуга перешкод розвідника. Нам дуже сподобалося, ми працювали в групах по 10 чоловік. Всякі перешкоди, будинки, забори, колючий дріт перелазили під окопами, в тунелях перелазили, мені дуже сподобалося. Я гадаю, що ця практика буде вже кожен рік в ліцеї. 5 днів ми знаходимося на полігоні, 5 днів діти свою теорію втілюють в життя, в практику. Як кажуть, та теорія без практики мертва. Вони сьогодні це самі прочувствували і вважаю, що отримали дуже велику практику. Дуже велика вдячність інструкторам, які допомагали нам проводити тактичні заняття. Загалом, кажуть наставники ліцеїстів, навчально-польовий вишкіл був дуже корисним. Попереду на вихованців чекають інші практичні заняття, зокрема, з виходу в море.
цього навчального року в річний план військово-морського ліцею нарешті було включено такий елемент, як навчально-польовий вихід з ліцеїстами 11 класу. Завдяки підтримці командування навчального центру нашого рідного Миколаївського ми змогли вивести ліцеїстів на полігон, на Широкий Лан, де вони змогли відпрацювати всі навички, які в теорії їм давали наші вчителі. Це не один елемент із практичної підготовки наших ліцеїстів, не єдиний, скажімо так. Крім того, у нас буде ще навчальна практика влітку, шлюпачна і на навчальних катерах. Бо, як кажуть, вся служба пізнається у полі, а у моряка – в морі. Ну, сьогодні ми в полі, але в морі ми теж були і будемо ще. Представники Військово-морських сил Збройних сил України беруть участь у конференції з планування концепції українсько-американського навчання «Сібриз-2019», яка проходить у Неаполі, Італійська Республіка. Метою заходу є визначення сценарію, часу та місця проведення попереднього складу учасників та навчальних цілей майбутніх міжнародних маневрів. Перед конференцією відбулася коротка зустріч командувача 6-м флотом Сполучених Штатів Америки віце-адмірала Лізи Франчетті з заступником командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки контрадміралом Олексієм Неїшпапою. Представник керівного складу українських військово-морських сил розповів про поточний стан військово-морських сил Збройних сил України, основні напрямки розвитку у короткостроковій перспективі та ситуацію на Азовському морі. Своєю чергою американська сторона запевнила у своїй підтримці України та її національного флоту. Наголосила на продовженні співробітництва у сфері підготовки військово-морських сил Збройних сил України та допомозі в нарощуванні їхніх спроможностей. Дарувати кров означає дарувати життя. 19 вересня на базі медичного пункту однієї з військових частин Військово-морських сил Збройних сил України проведено День донора. В українських військово-морських силах такі заходи проходять на постійній основі. Військові моряки здають кров, яка потім використовується як військовим, так і цивільним медичними закладами. Адже кожен з нас розуміє, що дарувати кров означає дарувати життя. Почуття патріотизму, відповідальності та прагнення до нових знань відчули вихованці українського дитячого табору «Молода гвардія» під час екскурсії на фрегат «Гетьман Сагайдачний». На борт справжнього бойового корабля діти піднімалися з величезним задоволенням. Флагман українського військового флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» не лише надійно захищає наші морські рубежі, гідно презентує військово-морський прапор під час міжнародних навчань, а й бере активну участь у військово-патріотичному вихованні учнівської та студентської молоді. Екскурсії, які проводять на борту офіцери флагмана, вже стали звичним явищем для екіпажу. Подібні екскурсії будуть корисні для майбутніх наших військовослужбовців, хлопців. Вони такі построєні на підґрунті військово-патріотичного виховання. Хлопці і дівчата, котрі перебувають на оздоровленні в українському дитячому центрі «Молода гвардія», зазвичай мешкають поза межами Одещини. А відтак знайомство з бойовим кораблем вперше у їхньому житті. Артем родом з Запоріжжя, навчається у військовому ліцеї, тож і питання екскурсоводу ставив відповідні. Було цікаво знати, яка у нього скорість, яке вооружение у нього. І для чого він призначений. Влад впродовж екскурсії отримав не лише яскраві емоції, а й нові знання. Не знав про ці спасательні шлюпки, які надуваються, або коли корабель тоне, то вони на глибині 20 метрів самі розкриваються і спливають. Можливо, саме завдяки цим екскурсіям у дитячих серцях запалає любов до моря та до українського військового флоту. Наразі це всі новини. Більше про життя українських Збройних сил ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Гарного вам настрою і тільки позитивних новин. На все добре!